Добрий день. Мене звати Тетяна. Мені 40 років. Мою доньку звати Кіра, їй 10 років. Що мені сказати? Моя перша згадка за 24 лютого – це була ще ніч. Ми прокинулися від вибухів. На початку наша бабуся, вона жила ближче до цих вибухів, з переляканим голосом кричала, що нам треба їхати до неї. Почалася війна. Це були, напевно, самі жахливі слова, які я чула в своєму житті. Потім це було кілька днів, перші кілька днів якогось неймовірного страху за себе, за свою дитину, за наше майбутнє. Ти не розумів, де ти, що тобі робити, куди тобі бігти, чи бігти взагалі кудись, чи бути на місці, чи де безпечніше, чи взагалі чи є десь безпека. Це було дуже-дуже важко. Зараз ти, напевно, вже якось до цього звик, але інколи, коли ти поринаєш якісь свої повсякденні справи, ти від цього відволікаєшся, але потім страшні думки приходять знову. А якщо це надовго? А якщо щось трапиться з твоєю сім'єю? А якщо щось трапиться з твоєю дитиною? А якщо ти маєш зараз щось зробити, щоб цього не сталося, а цього не робиш? Це дуже жахливо, дуже-дуже. Фінансова допомога нам зараз потрібна для того, щоб орендувати своє житло, тому що ми переїхали до Івано-Франківська зараз і живемо у знайомих. Тобто, в першу чергу, щоб орендувати своє житло, купити теплий одяг, налагодити, облаштувати це житло. Якось так. Не знаю, чи воно буде вже постійним, чи воно буде ще тимчасовим. Зараз дуже важко щось загадувати. Що я можу побажати всім? Я хочу побажати всьому світу, щоб світ побачив, не забував, яке горе страшне відбувається в нашій країні, що не дай Бог, щоб це горе не перейшло в іншу країну, там, де ви зараз живете. Тому що я ніколи не могла подумати, чесно, що ці якісь жахи, які ти читав в підручниках по історії, можуть зараз трапитися серед цивілізованій країні. Тут, зараз, це може відбуватися настільки, це може стати настільки повсякденністю зараз для всіх, і це дуже-дуже жахливо. Миру вам усім. Я вірю, що Україна буде, що цей жах все рівно коли закінчиться. Єдина мрія, щоб це сталося якомога швидше. Дякую.